В ефірі новий випуск спецпроекту журналістських розслідувань «Антимафія» про «Укрзалізницю» та «Євротранстелеком», Офіс протидії рейдерства Українського міністерства юстиції та Офіс Європейського прокурора. Українська Біла Церква, Болгарська Софія, Австрійський Відень, а звідти через Кримські гори, Луганські та Донецькі терикони до київських та чернігівських військових частин. Це не туристичне коло, а маршрут нового журналістського розслідування спецпроекту «Антимафія». Напередодні дня закоханих подружжя господарів цієї хати отримало несподіваний сюрприз від непроханих гостей зі столиці, на відміну від нас. Чекали на нас? Так, да, чекали. Ну, перед день 14 числа, 13-го, виходить, я около гаража хіновеса, в честь праздника, порядок там. Коли дивлюся, коло калітки стоять якісь люди. Мужчина один вищий, другий нижчий і жіночка. Ви квартира номер один? Кажу, да. Вони представилися? Чекайте. Я її запитую, а для чого ви це знімаєте? Що ви тут шукаєте і кого ви тут побачили? Кажу, два пенсіонера. Імена хоча б свої називали? Ні. Вони сказали, що ми журналістське розслідування. Вони якісь контакти залишили? Чи сказали, з якого вони видання? Контакти вони ніяких не залишали. Ні чоловікові, ні мені. Вони називали київську адресу якусь, Лесі Українки 20. Це були з Києва люди. Подолавши 80 кілометрів, київські журналісти якось визначили з-поміж 200 тисяч мешканців Білої Церкви конкретне літнє подружжя. Якось знайшли їхню адресу і без попередження, без отримання згоди на відеозйомку влаштували незаконний допит. Але добитися сенсації від пари стареньких так і не вдалося. Така получилася у мене і паніка, і треба було викликати поліцію. Ви знаєте, отож у страху, як то кажуть, очі великі і забувається все. Мати телефонує. Каже, тут прийшли зйомки, не представились, не показали нічого. Батьків знайшли, переколотили літніх людей, поставили на уші всю вулицю і все. Другий день я те саме трусить ними. Вже треба було пити все, що в мене було, щоб не втратити свідомість, бо я таке в мене часто буває. Та я так вже нервую, але жінку успокаює, бо вона більш емоційна наше цього. Це такий шок. Уся ця сімейна драма сталася з білоцерківським подружжям мотузюків після офіційного звернення їхнього сина до Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. До Генеральної прокуратури та комітетів Верховної Ради України. Та інтерв'ю Олександра для мас-медіа щодо протизаконних дій правоохоронців та їхньої змови з власниками і керівниками інтернет-провайдера «Євротранстелеком». На доказ цього Олександр Мотузюк надав купу своїх підтверджуючих документів і навіть його опонентів. Юристи мають всі документи, які підтверджують все, що я сказав. Плюс ті документи, які є в відкритому доступі, можна їх переглянути стосовно, скажімо так, от Євротранстелекому. Щодо підприємства самого Євротранстелеком, то ця історія для нашого комітету і для мене вона не є новою. Перший раз, більше 3 роки назад, було перше звернення. Звернень, більше 10, напевно, на протязі останніх 3 років. Це ж офіційно, в СІДО, в базі. Ви є заступником голови ж комітету, так? А Іонуша Сергій Константинович є головою комітету. Так, да, керівник комітету, так. Да. І відповідно звернення були не лише від вас, а також і від Іонушаса. І від комітету, так. Да. Комітет офіційно звертався до Служби безпеки України. Офіс генпрокурора вніс державну зраду. Попри звинувачення у державній зраді, ані до повномасштабного вторгнення, ані навіть після нього, жодної підозри ані власнику, ані керівникам інтернет-провайдера так і не вручили. Державна зрада було внесення відомості в ЄРДР, тому що офіційно інформували комітет. А на даний час, наскільки мені відомо, то дане кримінальне провадження закрили тихенько і, по суті, нічого не інформували навіть комітет. Жодна особа, наскільки ми розуміємо, не притягнута до відповідальності. Жодній особі не вручено підозри.
23 роки тому Фонд державного майна України спільно з зарубіжними та українськими інвесторами заснував національного телекомунікаційного оператора «Євротранстелеком». На сьогодні це підприємство має мільйонні контракти з державними монополіями, наприклад, «Укрзалізницею» і телеканалами. Ми – канал «Фрідом». Російськомовним телеканалом «Фрідом», який значиться в реєстрах як державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України». Для вас працює команда професіоналів государственного українського іновіщання. Спільно з телеканалом «Фрідом» «Євротранстелеком» користується послугами одних і тих же підприємств тіньової економіки. Тіньова економіка є найголовнішою проблемою нашої країни. Таке визначення Жовтневий районний суд міста Дніпро дав фірмі IT Business Solution. Компанія IT Business Solution отримала огромне кількість отношений на території Європейського Союзу. Вітаємо! Ви – частина тіньової економіки. У справі за номером 201-6740-15К іменем України ТОВ IT Business Solution визнано, цитую, підприємством тіньової економіки, котре провадить безтоварні операції з метою безпідставного та незаконного формування податкового кредиту з ПДВ і надає змогу службовим особам контрагентів ухилятися від сплати податків до державного бюджету України. Тоді ми приходимо нашим партнерам. Ми знаємо, що за нами завжди є крепкий і надіжний гарант. Дякуємо пану Гетьманцеву за боротьбу з тіньовою економікою. Незважаючи на брудну репутацію мийки для таких же брудних коштів, чи саме на неї і розраховуючи, як припускає Олександр Мотузюк, генеральний директор Євротранстелекому Володимир Щербак закидує в саме цю грошову пральню мільйони гривень. Кримінальні провадження на посадові особи, опять же, того ж самого товариства Євротранстелеком. Щербак, він директор. Вони просто, як кажуть, дають невірну інформацію, фальшиві документи, дані. Схематози керівництва Євротранстелекому з відмивом грошей в Україні – це просто ніщо в порівнянні з міжнародними аферами за участі світових мафіозів. Конкретно, тими, кого в мас-медіа називають лідерами болгарської мафії в США та касирами болгарського КДБ, причетними до легалізації підсанкційних російських активів. Верховна касаційна прокуратура болгарської столиці міста Софії встановила у матеріалах кримінальної справи номер 4101-2022 за зверненнями громадянина України Бойківа Анатолія Михайловича, що його підписи були підроблені групою громадян Болгарії на чолі зі Стояном Стайковим. На підставі сфальшованих таким чином липових довіреностей болгарські аферисти передали понад 2/3 статутного капіталу українського інтернет-провайдера Євротранстелеком власнику решти статутного фонду – громадянину України Віталію Каразею. Каразій, який має 30% акцій Євротранстелекому, з директором Щербаком і посадовими особами, вони, як кажуть, зробили угрупування. Акції цього підприємства особа якась вкрала, переоформила незаконно. По цьому з даного приводу було порушено кримінальне провадження, слідчі дії були проведені, і ці акції повернулися назад, які вкрали. Але до відпитання там нікого не притягнуло. Пройшло там рік чи півтора, знову та ж сама афера, знову вкрали 70% акцій. Знову порушення кримінальної справи за цим фактом. І знову не притягнуті до відповідальності. Міжнародну аферу по захопленню українського інтернет-провайдера Євротранстелеком детально розслідував і Офіс європейського прокурора, і Офіс протидії рейдерства Міністерства юстиції України. Центральним органом державної влади України двічі було встановлено, що Бойків Анатолій Михайлович ніякі підписи під довіреностями болгарам не ставив. Також вказаний у підроблених документах софійський нотаріус Поліна Міткова засвідчила, що ніколи в очі не бачила Бойків Анатолія Михайловича і не робила жодного запису в своєму реєстрі щодо яких-небудь його довіреностей. А тамтешнє Міністерство внутрішніх справ засвідчило, що у день, вказаний в липових довіреностях, даний громадянин України навіть не перебував на території їхньої країни. Але українським нотаріусам ані закон не указ, ані Верховна Рада та її комітет з правоохоронної діяльності. Переписування акцій або
документів через нотаріусів, які, по суті, порушили закон. І там, щоб вони в цивільному порядку зверталися до Міністерства юстиції та скасовували реєстрації незаконних дій нотаріусів. Болгарська міжнародна афера за авторства Віталія Каразея розвалюється просто на очах. І новоспечений липовий 100% власник Євротранстелекому підключає заздалегідь підгодовану ним Голосіївську поліцію та прокуратуру міста Києва. Там багато таких зон, які не досліджені і не прийняті відповідні рішення. І в зв'язку з чим наш комітет звертався і до генерального прокурора, і до прокурора міста Києва, і до національної поліції щодо об'єктивного розслідування даного провадження. Команда підконтрольних власнику менеджерів вводить українські державні органи в оману і, виставляючи жертвою себе, домагається накладення арешту. А поки санкція діє, міжнародний рейдер продовжує одноосібно керувати захопленим ним стратегічним підприємством Євротранстелеком. Належної оцінки немає з боку правоохоронних органів. Ми ж розуміємо, доки не буде належної оцінки з боку правоохоронних органів, абсолютно не зупиниться діяльність тих осіб, які перший раз намагалися без відповідальності вкрасти, другий раз вкрали без відповідальності. Нас не дуже цікавить, якби цивільні або господарські якісь там з'ясування стосунків стосовно цього підприємства Євротранстелеком. Бо ми просто тут знайшли дуже багато інформації, воно відверто шокує. В рамках проведеного журналістського розслідування липовий 100% кінцевий бенефіціар українського телекомунікаційного оператора виявився 100% антиукраїнцем. На офіційному сайті повністю належної йому австрійської компанії Virtcon GmbH під особистим фото Віталія Каразея розміщено з десяток логотипів його російських, донецьких, луганських та кримських партнерів, зокрема, держпідприємства країни-агресора «Російська железна дорога», Міністерства інфраструктури та транспорту невизнаної Луганської Народної Республіки, Луганської железної дороги, Кримської железної дороги, Донецького мобільного оператора «Фенікс», Луганського «Лугаком» і російського «Волна Мобайл», а також юридичних компаній «Діловий Крим», «Донецький Правоград» та «Колегія юристів Донбаса». Отже, громадянин України надає послуги підприємствам, які забезпечують армію країни-агресора та її квазі-республік залізничним транспортом та стільниковим зв'язком. Про цю державну зраду парламентський комітет з питань правоохоронної діяльності б'є в набат вже кілька років. Відверто співпрацює з луганськими, донецькими і кримськими компаніями, залізницями, стільниковими операторами і таке інше. Аналогічне звернення заходило до нас на комітет з даного приводу. Внесення відомості щодо державної зради були, тому що нам інформували на комітет, що внесли відомості щодо державної зради керівників підприємств. Розслідували, наскільки мені відомо, скинули це все в Київську область. По-моєму, в слідство в Київській області, і слідчий національної поліції закрив це провадження без проведення слідчих дій. Закрив провадження без проведення слідчих дій? Так. У цьому і був парадокс такої події, як невідворотність покарання. Порушення такого принципу. Незважаючи навіть на позицію усього правоохоронного комітету Верховної Ради, Віталій Миколаєвич Каразей досі не затриманий Службою безпеки України за звинуваченням у державній зраді. А підконтрольний кінцевому бенефіціару компанії Євротранстелеком генеральний директор Володимир Щербак досі не допитаний, як керівник підприємства, цитую, критично важливого для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, що встановлено наказом за номером 405 від 11 серпня 2023 року Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Маючи ліцензію Міністерства транспорту, зв'язку, надаючи Укрзалізниці, як кажуть, комунікаційний доступ, там Wi-Fi, інтернет, вони займаються проведенням оптоволоконних систем вздовж залізниці. Російсько-сепарський партнер Віталій Каразей має доступ не лише до українських державних монополій і телеканалів, а й навіть до військових частин. Належний йому на всі 100% Євротранстелеком, як свідчить відкритий державний реєстр юридичних осіб, надає електронні комунікаційні послуги як мінімум двом військовим частинам у складі оперативного командування «Північ».
Він обслуговує дві військові частини, які знаходяться одна в Київській області, друга в Чернігівській. І ми бачимо в цьому серйозну небезпеку для військовослужбовців, які там безпосередньо служать, розумієте? Ну, дійсно, такі ризики є. Передача країні-агресору даних з українських військових частин з їхніми координатами загрожує життю тисяч розташованих в них військовослужбовців доти, доки Каразей може вільно комунікувати з його кремлівськими та сепаратистськими партнерами, а не сидіти за ґратами і відповідати за його допомогу армії-агресора та міжнародні афери з болгарсько-чекістською мафією. Маю поінформувати вас, що ми звернулися офіційно до Генеральної прокуратури. Матеріалами кримінального провадження зараз займається Генеральна прокуратура. Все-таки необхідно було, використовуючи Офісу Генпрокурора, свої повноваження вивчити, дослідити. Якщо воно щось не робиться, то в них є підстава змінити орган досудового розслідування, поставити на контроль і поставити крапку, прийняти закон відповідне рішення по закону. Чого ви знімаєте? З якою ви ціллю знімаєте хату? Вона йде, каже, я хочу з вами поговорити. І вона почала, що, в общем, уводити, вона розвернулася, і вони пішли. І за угол так пішли донизу. Вони там знімали хату ще з дороги, вони так і пішли. Хто б міг подумати, що розслідування з однієї з цих непримітних білоцерківських садиб приведе до касира болгарського КДБ і чекістської мафії в США. Виявить приховані в австрійських Альпах мільйони доларів від кримських та донбаських сепаратистів. І врешті-решт виведе до двох українських військових частин, де наші військовослужбовці знаходяться під цілодобовим інтернет-контролем бізнес-партнерів агентів Кремля.